місто Бахмут. Хотілося б почути від вас ситуацію станом на зараз саме у цьому місті. Ну, в околицях Бахмуту дуже-дуже гаряче. Ми вже знаємо про тепер точну заяву з приводу Солідару, що місто зайняте ворогом, і наші сили оборони відійшли для подальшої ведення оборони. Якщо брати сам Бахмут, то на цьому напрямку, от саме місто, іде інтенсивний наступ, але ситуація більш-менш контрольована. А от на околицях з флангів, особливо на півдні Бахмуту, ворог дуже сильно активізувався. Йдуть інтенсивні наступи такими пачками, от просто без якоїсь перерви. І зараз дуже важко в районі Кліщіївки, Іванківського, Русня намагається обійти. Русня намагається якось вийти на ту ж саму трасу біля Іванківського, але наші війська тримаються, і ми бачимо, що вони, і по карті можемо це побачити, що вони стоять. Русня дуже інтенсивно застосовує дрони, дуже-дуже сильно, і вдень, і вночі. Тепловізори – це не нова тактика, але чим далі, тим більше це застосування посилюється, і це дуже відчутно. Але поки тримаємо оборону, стоїмо і сподіваємося, так далі буде.